початку року зареєстровано 37 випадків захворювання у 12 областях України. Найбільше нас турбує те, що африканська чума була зареєстрована безпосередньо в областях, які межують із територією Хмельницької області. Це Житомирська і Рівненська область. Щоденно проводимо моніторинг загибелі свиней. Відповідно, якщо є якась підозра, ми відбираємо зразки патологічного матеріалу, направляємо його в регіональну лабораторію, щоб виключити африканську чуму свиней. Також здійснюємо контроль в дикій фауні. У нас розпочався сезон полювання із 1 листопада, і на сьогоднішній день вже відстріляно 24 голови диких кабанів. Від них також відібрано матеріал, проведена ветсанекспертиза і виключена африканська чума свиней. В приватному секторі також ми, якщо є загибель, є будь-яка мінімальна підозра, ми досліджуємо матеріали в лабораторії.